Вітаю у нас в огляді комплект армованих гальмівних шлангів на Honda Valkyrie. 99-й рік. Давно потрібно було змінити гальмівні шланги, але якщо вже міняти, то звісно на армовані. Світла немає, але треба якось зняти, так що вибачайте за тінь. Значить, тут міняється не тільки гальмівні шланги, а й щеплення. Так, давайте по черзі. Тут у нас от такий довгий шланг є з трубкою. Трубка на різьбі. Власник вирішив цю трубку залишити. Можна було зробити цільний шланг, але вирішили зробити все по заводу. Так що ось такий у нас фітинг один в один до трубки. Різьба. От. І з іншої сторони от такий теж коротенький, різьба до трубки і фітинг. Далі в нас шланг з трійником. Від гальмівної машинки йде до трійника. Трійник. Тут ми теж трубку залишаємо. От від трійника до цього блока ця трубка переставляється. Ну і звісно, що сюди йдуть до супортів. І отакий довгий шланг, це у нас щеплення. Тут у нас трубка опресована. Її переставити неможливо, тому зробили цільний шланг. Ну, в принципі, показувати його немає чого, просто дуже довгий армований шланг. От, так що буде не тільки краще гальма, а й буде набагато чіткіше щеплення з армованим шлангом. Болти та шайби не входять в комплект, але їх можна придбати окремо. Власник вирішив замовити все, і болти, і шайби, щоб замінити, щоб все було в ідеалі. Тому що і фітинги, і болти, все з нержавійки, вони не так окислюється гальмівна рідина, служить набагато довше. Не тільки краще гальма, а й все це служить значно довше і краще. Так що, якщо вам потрібні армовані гальмівні шланги, цей комплект виготовлений за зразком, власник прислав свої шланги і отримав все один в один по цьому комплекту. Можна замовити різний колір. Якщо ви щось змінювали в цьому комплекті, можна щось змінити. Якщо ви кермо там піднімали, можна один шланг оцей після трійника зробити довшим, поставити інший фітінг, будь-які маніпуляції. Так що звертайтесь за потреби, підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.